Четверо постраждалих, двоє українських військовослужбовців, отримали поранення у зоні ООС 15 березня. Обидва бійці – мешканці Дніпропетровщини. Одного з них евакуювали військовим гвинтокрилом до Харкова. Чоловіка прооперували, він при свідомості, втім, стан важкий. Інший поранений перебуває у мобільному госпіталі, евакуація йому не потрібна, повідомляє радниця голови Дніпро-ОДА Тетяна Губа. Ще два вояки дістали бойове ураження. За даними штабу ООС, за останню добу противник обстріляв українські позиції 12 разів. Стріляли із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 120 та 82 міліметри. А також гранатометів, кулеметів протитанкового ракетного комплексу та стрілецької зброї. Неспокійно біля Пісків, Широкиного, Лебединського, Старогнатівки, Луганського та Кримського. Відкривали вогонь і поблизу Невельського та Павлополя. Втрат немає.